Це кадри фінального поєдинку ДЮСШ Тернополі з ДЮСШ 25 з Києва. Тернополяни перемогли суперника з рахунком 4-2. Гравець тернопільської команди Максим Боч перемогу команди коментує так. Ігор тяжких було багато, але запам'яталося. Ну, фінал, як завжди, найбільше запам'ятався з Києвом. Виграли 4-2, було непросто, але виграли. Кращим гравцем фінальної частини чемпіонату визнали гравця тернопільської команди Максима Крамарчука. Турнір дуже крутий. Було багато емоцій, багато вражень. Тренер тернополян Ростислав Ціх підбив підсумки чемпіонату. В даній частині вийшло 8 кращих команд, по 2 з кожної конференції – схід, захід, південь і центр. Нам в групі волею жереба попався харківський «Фенікс», перша гра, 6-3 обірали, Чорне море, Одеса, також там 6-1 обірали, ФК «Черкаси» 1-0, півфінал і грали з господарями турніру ФК «Гопре» «Продексім», гола пристань, також 6-1 обірали і в фіналі грали з командою ДЮСШ 25 «Легіон», місто Київ. Ну, фінал був дійсно по напрузі захоплюючий, також довелося вибирати їх 4-2. Було б дуже несправедливо, якби вони не виграли. Тому що вони по грі, по бажанню, вони були сильніші. Ну, але то треба було лише на паркеті. Вони зуміли, молодці. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини.